завжди зміст. Хоча ми намагаємося, щоб в наших піснях був, ми ставимо великий акцент на зміст, змістовний, щоб люди могли. Тому в нас такий мінімальний набір інструментів. Ну, дуже шкода. Ми грали в Німеччині, і це дуже було. Ми уявляємо, що вони чули. Вони нічого не чули, просто блін, стоять хлопці з гітарою і щось там на якійсь мові щось співають. Да. Тому, блін, класно, коли тебе розуміють. Але я думаю, що буває, коли я слухаю музику якусь, да, там, наприклад, Том Вейтс або ще хтось. І бувають такі моменти, що просто мураш. Я нічого там не розумію, я по дуже, на жаль, не дуже добре англійською мовою володію. Але такі моменти бувають, що просто буває сльози виходять, а буває мурашками так весь покриваєшся. Ну такі моменти бувають. Або ти щось бачиш, таки йдеш по місту і щось, можеш таке щось побачити, якусь ситуацію. І, ну, в мене таке буває, мабуть, я дуже емоційна людина. А от, думаю, що в кожного якісь такі штучки є, да? Щось таке. Так, розказав щось, і все одно мене ніхто не поняв. Хіба душа слов'янська? А? Душа слов'янська, врач. Так, дякую. Отже, ми зараз для вас ще зіграємо пісню. Є пісня, вона має назву «Горизонт». Це пісня про те, що кожної людини, ну якось у нас все якось направлено так на людину, що кожна людина має бути те-те-те, або робити те. Хочеться нести світло і добро в цей світ, і хочеться, щоб, можливо, кому, те, що ми робимо, комусь одному може це допомогти в житті. І це дуже важливо, якщо це трапиться. А пісня, яку ми зараз виконуємо, вона має назву «Горизонт». Вона про те, що в кожної людини має бути якась не ціль, а шлях, куди йти, да, з кожної людини свій горизонт, куди вона прямує все своє життя. І дуже важливо, щоб цей горизонт не зникав, а був. А ще крутіше, коли ще поруч буде людина, яка тебе підтримує в будь-який момент і в будь-якій ситуації. І, да, ще крутіше йти разом до цього горизонту.